Дуже цікаво поглянути і на перші результати реформи прокуратури, яка почалася після зміни керівництва. Напередодні у Києві стартувала переатестація прокурорів. І от тільки уявіть, кожен третій претендент на роботу в офісі генерального прокурора не зміг скласти іспит на знання законодавства. Цей тест повинні пройти всі працівники прокуратури. Дехто просто не пішов, не погоджуючись з умовами переатестації, але більшість із тих, хто провалив завдання, справді не знає законодавства. Відмовки теж вражають. Хтось скаржиться, що комп'ютер не спрацював, хтось хоче йти до суду.